Здравствуйте, дорогі друзі! Сьогодні я вам прочитаю свою поетичну прозу із книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити знайомитись з вами, і тому напишіть, будь ласка, у коментарях, яке у вас улюблене свято. Називається «Сніг». Я була білою-білою, чистою. Що може бути прекрасніше, ніж бути снігом? Я вкривала гори, огортала ялинки, а найголовніше – обороняла стару хатинку. Вона важко дихала димом, а до її дверей у мені була протоптана стежка. Там завжди заходило сонце. Посміхалось. І я відповідала йому сяйвом, але сонце весь час зникало, ховалося, тікало від самотньої хати. Хто там жив, я не знаю. Чому сонце тікало? Але я вірою і правдою служила хатинці. Я сніг. І з народження в мені кайдани морозу. Можу думати, але не можу нічого вдіяти. Ні поворухнутись. Зникни, відпусти, я хочу на волю. Боже, врятуй мене, я хочу до мами, додому. А у мене лише ця хата, лише цей обов'язок. І нікуди тікати, бо дім твій тут. Ти паралізована. І сонце не зайшло. Дивилась на мене, тримало за руку, і я плакала бурульками за свободою, якої раніше ніколи не було. Зло відпускало. У бурульках від сонячної посмішки народжувалась райдуга. Вони падали і розбивались. Їхні скалки звільняли маленький райдух на волю, звільняли себе і мене. Райдушки літали вільно, плавали у повітрі, а я тягнулась за ними. Сонця ставало все більше. Я спускалась з гір, із дерев. Мене ставало більше. Свобода хлинула бурхливим нестримним потоком вниз, могутнім змагом вируючого всесильного крила знесла гату з поверхні землі. Розбуялим шлунком ріки перетравила її і кинула уламки донизу. І сліду не стало, і сліду не треба. А я все текла, розбурхано і безмежно, падала вниз і піднімалась до сонця, і знову падала. Дихала, мене стало безкраю. Без краю води, що літає, бурлить, рухається, живе. Мене так багато. І з великої скелі донизу лечу безмежжям. І постійно світить сонце. І тільки шшш навкруги. Що може бути прекрасніше, ніж бути водою? Цей твір про свободу, про те, як сніг перетворився у водоспад. Якщо вам подобаються мої твори, підписуйтесь на канал, натискайте пальчик догори і до нових зустрічей!